ці, хто приєднався до телеканалу «Поділлі Центр», в ефірі «Тема». Для вас працюють Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладає на мову жестів. Сьогодні ми будемо говорити про малі архітектурні форми міста Хмельницького. Ну, простими словами, це кіоски на вулицях нашого міста, про ці тимчасові споруди, які інколи, ну, таке враження, вони там стоять у нас роками, і тимчасовими їх важко назвати. Влада міста вирішила навести лад в цьому питанні, та чи наведе і в який спосіб. От сьогодні спробуємо розібратися. Я представлю наших гостей у студії. Це Олег Черненко, громадський активіст, Олександр Чернієвич, директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради, і Руслана Світлецька, начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради. Ну і нагадаю усім нашим глядачам, що ви можете зателефонувати до нас в студію під час прямого ефіру за номером 619060. Ну, тож, перше запитання для вас трьох одразу. Ну, для чого щось міняти? Ну, в нас кіоски на вулицях вже стоять роками, десятиріччями, і з'являються десь зникають, а зараз щось вирішили поміняти. Для чого? Ну, давайте, можливо, Олег, з вас, бо ви прихильник цих змін, я так знаю. Так, перше, що місто має мати якесь обличчя, для того, щоб воно мало обличчя, одним з елементів обличчя, ну, є не тільки архітектура, ну, така стала, а є і ці малі архітектурні форми, так звані мафи, от, ну, кіоски. І вони мають виглядати, ну, хоча б однаково, або мати кілька варіантів свого вигляду, а не так, як кому заманеться, де там на кожному сантиметрі побільше реклами, щоб більше продаж. От має виглядати гарно, має виглядати естетично, щоб, ну, це було для місця не тільки як місце, де можна щось купити і так далі, щоб воно вписувалось в обличчя міста. Але ж зараз, до прикладу, ти де там це купив? Та в тому рожевому кіоску, а потім вони будуть всі однакові, і як пояснити, де я що купив? Будуть казати, де саме цей рожевий кіоск, mm-hmm. Вони будуть в спеціально відведених місцях. Я зрозумів. Пане Олександре. Ну, ситуація з кіосками, вона дійсно є і напруженою в місті Хмельницькому, тому що працювала робоча група більше півроку над цим питанням, були великі дискусії, потрібно, не потрібно, все-таки дійшли до того, що потрібно. І підприємці з цим погоджуються, що потрібно зробити архетипи, відповідно провести ці архітектурні малі форми у відповідність, так само їх згрупувати, тому що в деяких місцях вони розтягнуті як не по всій зупинці, так в різних кінцях мікрорайону стоять, там, де вони не завжди потрібні, відповідно. І також якось би, щоб воно і належний вигляд мало, тому що є 10 квадратів, є 20, є 30, відповідно, стоять, і то в шахматному порядку. То кому як подобається, відповідно, і інколи бувають такі ситуації, що не можуть і пожежна машина проїхати, і якісь ремонтні роботи потрібно проводити, все-таки врахувати ці всі моменти, тому що, як показує практика останніх місяців, є кіоски, які і біля мереж близько стоять, деякі і на мережах є, як показала ситуація на вулиці Зарічанській, коли прийшлося в авральному режимі демонтовувати кіоск, відповідно, тому що водоканалу потрібно мати було доступ до ливневої системи каналізування стічних вод. Відповідно, ситуації такі є, і відповідно потрібно все-таки робити їх блоками по 4, по 6, по 8 і робити в одному архетипі, щоб вони і гарно виглядали, і естетично, ну і мешканцям було зручно, відповідно. Я зрозумів. Пані Руслана. Я приєднуюсь до тієї самої думки, що це однозначно частина вигляду нашого міста, і вона має бути на щось схоже, це має бути естетика, це має бути дотримання правил, згідно яких вони розміщуються. І, до речі, стосовно того, що ви говорите, як вони виглядатимуть однаково, у нас є практика вже приведення до єдиного архетипу у мікрорайоні Озерна, там розпочато такий є ряд, який приводиться, і по маршала Красовського теж там, як зроблено в єдиному архетипі, можна подивитися, як це могло би виглядати. Я зрозумів. Ну, от, пане Олександре, ви говорили про те, що там десь кіоски там стояли, да, от на Зарічанській, до прикладу, навели приклад, що там, ну, не могли, довелося забрати цей кіоск, щоб провести ремонтні роботи. Так. Але ж дозволи хтось давав на встановлення? Там, звичайно, чи? Дозволи давалися. Давалися там 2008, 2010, 2012 рік. Але, відповідно, навіть по самих мережах, які є на балансі водоканалу, а особливо по ливневих системах каналізування стічних вод, відповідно, є орієнтовні фактично схеми розташування цих систем. Точно показати спеціалісти не могли. Можливо, хтось допустив технічну помилку, коли надавали це місце. Можливо, хтось свідомо зробив. А можливо, дійсно, на схемі було показано в одному місці ця ливнева система, а по факту вона виявилася якраз під цими кіосками. Тут не вдасться дослідити, тому що це не є металеві труби, це труби, які були залізобетону, відповідно, зроблені.
І це десь було прораховано в той час, і таких прорахунків, скоріше за все, по місту є ще не один. Але це в більшому випадку це є винятки, аніж постійна практика з такими ситуаціями. Але основний момент, відповідно, який міська рада ставить перед собою, це і впорядкування розташування цих кіосків, і надання їм належного вигляду, тому що є такі, які з метала стоять вже ржавого в основі фактично, під які, можливо, там і щурі десь бігають. Ну, вигляду багато хто має, багато яких кіосків мають вигляд неестетичний. Через то все-таки має бути місто гарне, як показують міста Європи, тої самої Польщі, відповідно, і не Краків, Люблін чи Варшава, а маленькі міста, відповідно, що все-таки є практика переходу до магазинів, які розташовані на перших поверхах житлових будинків або в торгово-офісних центрів. Все-таки ми хочемо, щоб тимчасові малі архітектурні форми були трампліном до переходу все-таки до капітальних споруд. Тому що вже ця практика відходить від життя. Ми знаємо, що по місту є декілька власників, там 20-30 точок одночасно. Відповідно, це не є, як було в 90-х роках, що одна людина хотіла якось реалізувати в себе в цьому житті, заробити якусь копійку на сім'ю, відповідно, просила дозвіл на встановлення одного чи двох кіосків і заробляла сімейно. Відповідно, ми знаємо, що є вже певний такий ринок, на якому мають декілька власників, багато цих кіосків, і відповідно, все-таки, мабуть, треба приходити до того, що їх забирати з міста і ставити все-таки акцент на тому, що мають бути капітальні споруди, а не тимчасові. Тобто я так, оце так, будь ласка. Я ще хотіла просто додати от до того, що говорить Олександр Богданович, що власники є, що от у них багато у власності цих тимчасових споруд, і вони їх здають в оренду. Хоча це ж тимчасова споруда, це ж не власність, розумієте? Вони орендують землю в міській раді, але вони їх здають в оренду, і це теж частина бізнесу. Ну, а от ви говорили впорядкування. Я так розумію, оце впорядкування, воно означає, що їх має стати менше, цих кіосків в місті. Так чи ні? Куди вони? Ну, ми не можемо сказати, що їх стане менше, відповідно, до них будуть поставлені певні вимоги. Відповідно, плата останніми роками здійснювалася, вона не надто висока, вона підвищується там буквально 10-20-30%, дивлячись по яких видах діяльності, відповідно. Але все-таки плата має бути адекватною. Якщо оренда землі під комерційними приміщеннями в центрі міста коштує досить дорого, то під цими мафами, так званими, вона коштує недорого. І людям не цікаво змінювати архетип і приводити до якихось норм, коли він платить там 300-400 гривень в місяць. Але коли йому поставлять вимоги, відповідно, шановні, або ти будеш працювати в центральній частині міста, або ти все-таки поїдеш на якийсь один з мікрорайонів, тому що в центральній частині міста має бути зроблено 4 блоки, по максимум 8 кіосків кожного блоку, відповідно. І тоді люди почнуть думати, чи вони хочуть працювати в центральній частині міста, чи вони все-таки десь будуть працювати в мікрорайоні, але все рівно робити ці архетипи. І в будь-якому випадку ми все ж таки акцентуємо увагу на тому, що ми прихильники того, що магазини мають бути в житлових будинках, в торгово-офісних центрах, так, щоб це було виглядало і естетично, і не створювало цього хаосу, тому що дійсно є мозаїка на транспортних зупинках, воно створює багато незручностей по прибиранню так само, тому що люди і смітять, воно відповідно задіює всі служби життєдіяльності міста. Пані Руслана, запитання до вас. Взагалі, скільки зараз в місті Хмельницькому зареєстровано мафій? Більше тисячі. От зараз ми якби завершимо інвентаризацію, ми дивимося відповідність функціонального призначення, чим займаються, відповідність площі, яку займають. Це все вноситься в спеціальну форму відомості, тому що це все разом доопрацьовуємо з благоустроєм, які у них були вимоги до кожної тимчасової споруди і так само з архітектурою. І далі наступний етап, оце в нас ще буде впорядкування пересувних тимчасових споруд. Тому що вони в нас взагалі на майбутнє йдуть на конкурсній основі. Згідно, буде затверджена комплексна схема розташування по місту. І всі, хто будуть мати бажання працювати, здійснювати бізнес у пересувних тимчасових спорудах, вони йдуть за конкурсом, за винятком тільки місцевих виробників. Скажіть, у нас більше тисячі цих кіосків є по всьому місту, але от чи не станеться так, що відбудеться певний перерозподіл цього ринку? Одні підуть, інші замість них прийдуть, тому що ті не погодяться з тими умовами, да, там, переобладнати, ще щось зробити, їх просто інші, їхнє місце посягнуть. Чи матимуть право ті, хто, до прикладу, сьогодні в мене кіоску тут стоїть, чи він матиме право знову ж там торгувати, але за нових умов йому першочергове право буде? Чи буде якось це на конкурсі вирішувати? Першочергового права не буде. За винятком місцевих виробників, повторюсь, тільки для пересувних. Для тимчасових споруд не буде конкурсу. Вони залишаються так, як є. Єдине, що ми їх приводимо до тої площі, що заявлено у документах. І якщо це
негарний естетичний вигляд, ми йому ставимо за умову змінити архетип, вибрати, який ми там можемо йому запропонувати. І на протязі, який у нас термін року, людина має змінити архетип. Якщо вона не погоджується, то тоді ми можемо якби розірвати з нею угоду. Ну, вже є варіанти архітектурних типів, так? Є. От у мене питання, хто їх розробляв, за які гроші? Ну, я так розумію, за бюджетні гроші, да? Якщо маєте, можете сказати, скільки грошей витратили, то буду лише вдячний. І, ну, давайте поки що оце, а далі ще продовжимо. Архітектурні типи були виготовлені в управлінні архітектури та містобудування безпосередньо Хмельницької міської ради. Це не коштувало ні копійки. Відповідно, це як ескізна пропозиція. Відповідно, прописується, що воно має бути сендвіч панелей і фактично, яке має бути покриття, як має бути облаштовано. Але сказати про те, що ми замовляли якийсь комплекс робіт, ні, ми такого не робили. Є інше питання, чому, от, на мою думку, от чомусь вони такі сумні всі, бо темні. Да? Архітектурні типи? Так. Чому сумні? Вони можуть бути у світлих, гарних тонах, якщо більш... Тобто, ну, з того, що я бачив навіть на сайті міської ради... Ну, можливо, вони так схематично вам виглядають. Ну, я би вам показала їх десь вживу по місту, мені здається, що це досить якби хороші варіанти. Крім того, до речі, ми пропонуємо активним креативним підприємцям запропонувати свої цікаві архетипи, особливо це стосується тих, у кого там мережа по місту, якщо вони хочуть якось виділитись. І вони, можливо, розроблять свій якийсь особливий архетип. І архітектура його затвердить, що він буде відповідати певним вимогам, це теж таке може бути. А вас, бути. Я бачу, там є ескізи, але чорно-білі, так? Так, ну, мене чорно-білі. Але все одно, покажіть їх, будь ласка, на камеру, можливо, так, як? Ось так? Покажемо хмельничанам, як вони мають виглядати. Це от такі можливі нові кіоски в місті Хмельницькому, да, будемо називати. Тому що... І ось, до речі, в мене є з собою архетип, який запропонував один з підприємців. Ну, це, мені здається, повеселіше. Ну, тому що він кольору в кольорі, можливо, тому мені здається. Веселіше і світліше. Ви просто любите підприємців. А за чиї кошти будуть встановлювати? За кошти власників тимчасових споруд. Але... Але у них є, йде після цього бонус. 30% зниження вартості на протязі року. Оренда. Сплати за договором особистого сервітуту. І підписується угода на 5 років. Тобто їм нададуть дозвіл на 5 років. А так. Зараз на скільки? На рік дається? Чи на 2 і 11? На рік, по стаціонарних на 3. Але просто так, як зараз цей рік перехідний, то більшості якби всім зараз на рік продовжували. Питання, мабуть, більше зараз до пана Олега. На сайті Хмельницької міської ради є таке опитування якраз з цього приводу, де там у Хмельницькому повинні розміщуватися МАФи. Я знаю, що ви є, так би мовити, одним з розробників цього опитування, і ви володієте інформацією, як воно відбувається, тому що на сайті Хмельницької міської ради лише можна проголосувати, а побачити результати поки що неможливо. Ось, то в мене перше питання все ж таки, чи хмельничани приймають участь в цьому голосуванні, і як зараз воно відбувається, що який варіант лідирує, я лише перелічу варіанти, так, які, де у Хмельницькому повинні розміщуватись малі архітектурні форми. Запитання, варіанти зупинки громадського транспорту, парки та сквери міста, на ринках міста, заїзду в житлові квартали, всередині житлових кварталів, поблизу залізничних та автобусних вокзалів, взагалі не розміщувати в місті Хмельницькому. Що лідерує? Ну, відкрию так, карти, тому що ми хочемо робити презентацію 1 червня, тому що це перший етап таких консультацій. Ми ж 1 червня презентуємо, ну, поки лідирують зупинки громадського транспорту. Але, до речі, з кожним днем все зменшується їхній відсоток. А от мене дивує інше ще. От є варіант взагалі не розміщувати в місті Хмельницького. А чому немає варіанту, вони мають бути всюди? Ну, я думаю, вони поки всюди, а ці наші консультації, взагалі реформа направлена в порядкування. Угу. Тому що зараз вони, напевно, що всюди, бо немає. Так. Я думаю, якихось єдиних місць, вас. Тобто там, де поставили, там і було. Ну, наскільки знаю, це було, знаєте, як в дикому заході раніше там поставив прапорець, ну, там ти і собі побудував будинок. Стосовно опитування, стосовно цієї консультації, то це пробний варіант насправді. Ми хотіли запустити такий сервіс публічних консультацій. В місті Хмельницькому з міським головою спілкувалися, обирали кілька тем. Ну і просто нас цікаво, наскільки громадяни будуть активними. Ну вже зараз більше майже 600 голосів є загалом.
Тобто ми розуміли, що спочатку буде мало громадян, тому що це потрібно запускати, і ми, ну, підтримуємо це, ні копійки не коштує, знову ж таки, міському бюджету. Є оголошення в громадському транспорті, є на стовбах, на дошках оголошень, що мають бути біля під'їздів, тобто громадяни можуть проголосувати як на сайті, так і смс-повідомленням, там ціна звичайної смски, а от, щоб вони висловили свою думку. Але це є дорадче. Ну, тобто, ну, вона не буде впливати, це просто як буде ще один інструмент почути громаду. Так, воно буде впливати, але це не буде остаточний варіант. Тобто, якщо там скажуть, що тільки біля зупинок громадського транспорту, чи взагалі не розміщувати, ну, ну, прийметься до відома ця інформація, але, ну, буде також ще, ну, інші якісь дослідження, інші факти. От. Але це можливість почути громадян, і, ну, громадяни мають зрозуміти, що якщо от зараз їх є там до 600, якщо їх буде там кілька тисяч, ну, то зрозуміло, що це питання актуальне, що, і що багато людей висловили стосовно цього, ну, тоді вже, ну, більше буде набирати ваги саме результат такий. Тому перший раз ми допомагаємо у фінансуванні, це все за грантові кошти, тобто ці оголошення, запустимо ще, знову ж таки, відкрию секрет, ролик інформаційний, тому що другим етапом цього публічної консультації буде, ну, виставимо громадянам саме ці архетипи, як вони мають виглядати ці кіоски. От. І громадяни зможуть також визнати, що їм більше подобається. Ну, відповідно, міська влада зможе собі користуватися цим, ну, волевиявленням громадян, от як вони бачать це. Я зрозумів. Ну, а як взагалі от бізнес-спільнота реагує на те, що має відбутися найближчим часом? Не, да, ми маємо на увазі. Ну, от я, по-перше, скажу про те, що дійсно це положення більше року розроблялося. І ті активні підприємці, яким було небайдуже, вони входили в цю групу і приймали участь в обговоренні цього положення. У нього тільки було 3 опублікування. Тобто воно досить так, якби довгий шлях пройшло. Тому я, до речі, теж додам до того, що було б дуже приємно, якби хмельничани активно приймали участь у різних таких суспільних подіях. Тому що тоді можна було б зрозуміти думку мешканців нашого міста. Ну, можливо, вони будуть приймати активну участь тоді, коли маків буде дуже мало, так? До прикладу, я так розумію, що в мене поки що в дворі будинку немає кіоска, ну, мабуть, вже не з'явиться. Але, може, б я і хотів, виходиш з під'їзду, йшов, водичку купив, і не треба в магазин іти. Да, бо ви кажете, що треба там, щоб всі магазини відкривали там на першому поверсі будинків чи там в торгових центрах. Але ж туди треба йти ще, а тут виходиш і тобі шаурма. Коли є будинок, і от дійсно, якби це єдина архітектурна, да, форма, це ваш будинок, на першому поверсі магазин, а тут ви вийшли, а тут у вас клумба, тут у вас газони, а тут дитячий майданчик, а тут алейка, велосипедна доріжка, і не треба ніяких мафів. Не чіпайте велосипедну доріжку, тому що, мені здається, їх у нас забагато вже в місті Хмельницьку. Їх, правда, немає, але їх забагато все одно. Вони всюди. Але це добре. Ще стосовно мафії, у мене там знайомі, ну, вони проти, наприклад, взагалі, щоб їх чіпали. Ну, це потрібно розуміти, тому що це бізнес, їм вже комфортно, вони пристосувалися до певних умов, ну, їм вже добре. А тут щось хочуть зробити інше, щось, ну, це потрібно кошти, і є можливість, що в тебе, ну, не залишиться цього бізнесу, якщо ти там не зовсім чесно його вів і не зовсім правильно, і чи є документи в тебе на ці мафії. Ну, тому що, ну, напевно, що не секрет, що є кілька, напевно, сотень мафій без документації, ну, які просто стоять, бо вони там стоять, всі знають, вже там роками і працюють. Так, бо вони просто колись, ну, хтось їм сказав, що стій, там колись щось зробиш. А що з ними? От що на з ними на робити? Демонтаж. На демонтаж? Так. А там же ж люди працюють. Ну, хай шукають собі, шукають собі закони, не можна домовитися. Хай собі шукають законне місце. З таким успіхом, ну, це завжди йде апеляція, що це робочі місця. Ну, з таким успіхом ми можемо там весь парк заставити мафами, тому що там будуть чебуреки, там буде шаурма. Так. Кожен чебуречник – це ще одне робоче місце. Але давайте подумаємо, як буде тоді виглядати місто. Таким, де нас було, ну, всі асоціюють місто з містом ринків, де місто мафії. Ну, якщо керуватися такою логікою. Чому? Місто ринків, бо, по суті, все одно, це ж кіоски, в яких торгують. А нас всі знають, Хмельницький – це місто базар. От. Базар в центрі, ну, хіба що у нас кіосків немає на Майдані Незалежності поки що. Я так розумію, не з'являться, так? Ні, не з'являться. Є заборона на встановлення нових тимчасових споруд. Ну, добре, які кіоски мають бути? Це має на увазі, якщо в плані торгівлі, що там має, що заборонено продавати, так? Наскільки я орієнтуюся, в центрі залишиться, по суті, це кіоски з пресою. Так. Їх чіпати і 4 не... з блокованих
оцих ШОПу-8, тимчасових споруд, яких ми ще місця ще визначаємо. Там по розгляду у нас це біля готелю «Прикордонник», потім перехрестя вулиць Кам'янецька і Гаріна, перша поліклініка. Ну і ще там декілька місць, ну ми якби ще їх узгоджуємо. От у нас ще має бути нарада, ми ще маємо визначати. Це те, що я вам говорю про зблоковані. Угу. Більше не буде в центрі. Ті, що обмежені вулицями, там Кам'янецька, Грушевська, там треба їх... Угу. Ті, що попадають під ці вулиці, ці будуть підлягати під перенесення. Що в цих мафах дозволено продавати? Або навпаки, простіше, мабуть, заборонено? Нема такого. Немає заборонено. Немає тобто, там тільки теж бути... заборонено законодавство. Ну, тобто це може так. бути і алкоголь, і цигарки, тобто ми під акцизний товар. Так, не забороняли ми в центрі. Єдине, що ми ввели коефіцієнти функціонального призначення з цим положенням. Що це тобто означає? На різний вид діяльності йде підвищуючий коефіцієнт. І, правда, є і понижуючий коефіцієнт. Понижуючий коефіцієнт у нас йде на хлібобулочні і молочні. Тобто 0,8, тобто мінус 20% виходить від вартості. Друковані ЗМІ 0,5, тобто мінус 50%. І ще у нас вторинна сировина йде теж понижуючий коефіцієнт. А підвищуючі коефіцієнти у нас йдуть на пересувну, на харчування пересувної торгівельної мережі, пиво, слабоалкогольний алкоголь, кава, тютюн. Ну там різні відсотки, просто не буду зачитувати. Ці йдуть, вже ми заключаємо нові угоди з новими коефіцієнтами. Тобто це буде йти наповнення до бюджету, це будуть більші кошти. Я зрозумів. А як от в мене таке вже суто питання по окремій вулиці, це від свого знайомого сьогодні зустріп, так щось про обговорили, запитував, яка тема, я йому розповів, кажу, о, то запитай. От його цікаво, що вулиця Інститутська, напроти Хмельницького національного університету, там такий довгий ряд, по суті, мафій, тимчасових споруд, які ну, настільки тимчасові, що я не знаю, щоб їх там знести, це, мабуть, трошки важкувато. Ось, що буде з ними, чи вони залишаться, чи ні? Вони залишаться, але ми будемо по них розробляти архетип і будемо ну, всіх... Ну, вони будуть тимчасові споруди? Чи це вже будуть... Ні, вони залишаються, звичайно, тимчасовими спорудами залишаються. В будь-якому випадку, там, де вже склалися такі умови, що є ці зблоковані тимчасові споруди, відповідно, їх треба проводити у відповідність, запропонувати один архетип, щоб вони все-таки обновилися і мали відповідно вигляд до нових правил, і ну, більшість, звичайно, що недоцільно тих кіосків, які 8, 10 чи 12 в одному ряду, брати їх переносити. Це вже хіба якась буде нагальна потреба в розширенні дороги, відповідно, або, можливо, ще якихось там прокладання комунікацій, тоді, можливо, таке питання стане. На даний час такі існуючі ряди переноситися не планується. Ну, насправді, я коли жив на вулиці Інститутській, це дуже зручно. Там той ряд, так ідеш, собі зайшов один магазинчик, я його називаю, бо там які, дійсно є магазинчики. Так, так. Ось. Ну, я зрозумів. Тобто, їх чіпати не будуть, виходить, що ні, так. Ні. Але, знову ж таки, наскільки я розумію, що от подібні такі ряди в нас, ну, є ще декілька прикладів, так, в місті Хмельницькому. Я так розумію, що все одно певний буде час, коли вони закриються, тому що їм же ж потрібно буде зробити реконструкцію. Так? Так. Ну, не знаю, можливо, хто креативніший, можливо, вони замовлять новий архетип, потім швиденько його встановлять і не треба буде закриватися. Так, вони ще капітальні споруди там багато хто. А це їхнє питання. От я вам скажу, ті, хто побудував їх капітальні споруди, їм треба було уважно читати свої документи, тому що вони ніколи капітальними спорудами не мали би бути. Та, може, їм казали, вони що вам нічого часом... не буде за це і все. Ну, так, я розумію, можливо, хтось їм колись це і сказав. Просто тоді не було ніякої відповідальності за це, ну, вони собі збудували, то й будували, і ніхто нічого не каже. Та ні, там, мабуть, відповідальність була, просто ніхто... Ну, ні до кого не застосовувалося, скажімо так. Тобто, ну, це вже так склалося, от вони, можливо, там конкурували, я собі більше зроблю, воно буде виглядати, як вже повноцінний магазин. Хоча, ну, насправді, це дійсно, я навіть тут сьогодні на ефірі дізнався, що вони не мали права такого робити. Це мав бути просто кіоск, так? Ну, так, по документах, це тимчасова споруда. Ну, тобто, все було так хаотично. Ми прекрасно розуміємо, що з початку 90-х і до цього часу фактично все йшло до збільшення кількості даних тимчасових споруд в місті Хмельницькому. Ніхто не ставив за основу їх впорядкувати. Було в людини бажання працювати на даному ринку, і ми давали дозвіл. Чи на 6 квадратів, чи на 10, чи на 15, чи на 30. Хтось по 40, по 50, по 70 зробили. Є такі, що й 90 квадратів мають. Але ми знаємо, що чітко з розмірами тимчасових споруд, так званих кіосків, допускається до 30 метрів квадратних, відповідно. І є така ситуація, що в місті Хмельницькому є декілька десятків такі, які мають набагато більше, ніж 30 квадратів. Це, звичайно, вже капітальний магазин фактично є, а не тимчасова споруда.
І це теж є питання, на що дивилася попередня влада і чому цей процес не був контрольований. На даний час, звичайно, вивчаються механізми, як ми маємо з ним працювати в подальшому, тому що зрозуміло, що прийти зараз і зносити ці кіоски, це, мабуть, не буде найкращий вихід з цієї ситуації. Треба все-таки шукати соломонове рішення, відповідно, і не допускати в подальшому більше таких збільшень. Але, я так розумію, розмір оренди, він вирізняється, да, коли так, в тебе тимчасово спорудження? Так, від грошової оцінки в залежності від мікрорайону. Це Держгеокадастр встановлює грошову оцінку. Тому, рубака, чи вигідніше мати тимчасову споруду, бо ти будеш менше платити оренду, да? Якщо ти оформиш це як, ну там, я не знаю, капітальну. Капітальну, ви про пайову участь, отут я вам не скажу. Про оренду землі, скоріше. Про оренду, про оренду. Тут більше оренда з землі, ніж до строкового сервітуту. Mm-hmm. Звичайно, що розмір буде більший. Але відповідно, наскільки я пам'ятаю, там в положенні є прописано, що і так само по розмірах, там, якщо більше 30 квадратів, там теж ціна якби більшою так само коефіцієнт стоїть. Чи вносили зміни? Не внесли цього. А, цю пропозицію не підтримали. Пропозицію не підтримали, так. Ну, була пропозиція так само і депутатського корпусу, що все-таки в тих, що більше 30 квадратів, все-таки застосувати підвищений коефіцієнт, тому що люди колись йшли свідомо на такі великі площі, і міська рада десь їм в цьому сприяла, хоча по законодавству фактично такого не мало бути. Ну, але цю пропозицію не підтримали. Але ж дозвіл давали, мабуть, на 30 квадратів, так я розумію? Ну, у 2014 році була так звана амністія, коли розглянули на земельній комісії дане питання, винесли проект рішення і все-таки дозволили узаконити, кому 5 квадратів, кому 10, кому 15, кому 20, сплатили там в одинакових розмірах, там, здається, до 1000 гривень за один квадратний метр. Ну, депутати аргументували тим, що ми поповнимо бюджет, підприємці аргументували тим, що ми якимось чином узаконимо свої добудови, ну, якось спільно, колегіально з цієї ситуації вони і виходили. Так, будь ласка. Ще цікаво стосовно поповнення до бюджету, продовжити. Ці люди, що мають, наприклад, мережу МАФів, так? Ну, це, напевно, що кожен МАФ – це окремий підприємець. Тобто, ну, це спрощення системи податків. Якщо там магазин, то там є люди, які працюють, наймані працівники, відповідно, вони платять більше податків, тобто більше надходжень іде. А якщо там це ФОП, то там мінімальна, це друга група, якщо там перша, друга група оподаткування, там мінімальні буквально внески, до речі, які йдуть в міську казну саме безпосередньо. Тобто тут ще питання, де буде більше коштів, якщо магазинчик в будинку, чи це МАФ. Тобто, ну, насправді, в них теж мали би бути оформлені працівники, якщо все-таки це магазин вже, а не просто один кіоск. Ну, в нас є магазини, в яких немає оформлених працівників. Ну, насправді, влада над цим теж працює. Вже більше року у нас створена група по легалізації тіньової зайнятості. І всі-всі опрацьовуються, до всіх ходять в гості. Так, я знаю, і на виконкомі дуже тішаться, коли хтось там хоча б оформив одного найманого працівника. Це вже це реально результат. І насправді, ну, простіше, коли ми є в магазину, тобто видно, що ці люди працюють так в одному місці, їх можна перевірити. І знову ж таки, якщо ці люди прийдуть, власник магазину прийде на виконком, то простіше довести, що дійсно, ну, в тебе працює кілька людей, в тебе велика нормальна площа. Якщо МАФ, він там знає, що там перевірка йде сьогодні, там, наприклад, ну, це ж не секрет. Він закрив собі кіоск та й пішов. Ну, коли прийшла перевірка, він відкрив кіоск, працює далі. Ну, тобто тут ще питання іншому економічної доцільності цього. Звичайно, тут і стоїть питання і впорядкування цих тимчасових споруд, і легалізація найманої праці, відповідно. І відповідно, що ті працівники, які працюють, мають бути належним чином оформлені, а не уникати різним чином все-таки сплати податків і до місцевого бюджету, і до державного бюджету, відповідно. Тут стоїть питання і благоустрою, і санітарної чистки, яка за ними територія закріпляється. Тут повністю комплекс робіт, який має виконуватися даними підприємцями. Не може бути так, що один пункт виконує, другий не виконує. Тому що ми навіть по центральній частині міста бачимо вихідні дні, навіть по вулиці Проскурівській, де в нас стоїть блок на перехресті вулиці Проскурівська і Володимирська, інколи є такі ситуації, коли ці смітники переповнені, але ця територія знаходиться закріпленою за власниками цих тимчасових споруд. Це їхня санітарна зона очистки. Відповідно, і я не один раз робив зауваження і продавцям, і вимагав все-таки, щоб власника набрали і дали їм вказівку прибирати. Тому що зрозуміло, що самі власники не завжди вважають за доцільним прибирати те сміття, яке є біля їхніх кіосків. Але коли прогулюєшся вулицями міста, відповідно, в вихідний день хочеться все-таки, щоб це місто було гарне, і якщо за цими кіосками закріпили цю площу, то вони мають її прибирати. Якщо все ж таки вони не хочуть прибирати, тоді ми з вами прощаємося, закріпляємо відповідних людей, і нехай тоді люди прибирають відповідно, і ми будемо мати менше негативу, тому що всі прекрасно розуміють, де стоять кіоски з кавою, а їх останнім часом стає все більше і більше, міняють профіль своєї діяльності, багато цих стаканчиків паперових відповідно, і смітники дійсно від них бувають, ну, переповнені часто в центральній частині міста, і все-таки треба досить
краще ставитися до своїх обов'язків і виконувати договір строкового сервітуту і правила благоустрою. Я хотів би ще додати стосовно цих публічних консультацій, стосовно мафів. До речі, пропонували такий механізм, тому що бачили, що хмельничани активно голосують, пропонували механізм, буквально на тому тижні з міським головою Кам'янця-Подільського спілкувалися, з міським головою Шепетівки. Вони обидвоє погодились і обидвоє хочуть проводити ці консультації на тему мафів. Не знаю, чому так, тому що... В Кам'янці-Шепетівці також хочуть. Все довести до впорядкувати. Хотів сказати, боротися, ну там ні, впорядкувати. Впорядкувати, так. Бо що в Шепетівці, наскільки я пам'ятаю, вони щось призупинили взагалі там видачу також ліцензій, от, тобто призупинили процес їх утворення, як мінімум, і тепер думаю, що з цим робити. Ну от тому, що тому це проблема актуальна не тільки для міста, от взагалі, напевно, і для інших міст, ну, зокрема і в області можна спробувати. Тому що потрібно звикнути, що ми переходимо якось до більш цивілізованих умов. Мені здається, в жодному місті України немає однакових кіосків. Я не бачив. Ви десь бачили в Україні? Я вам скажу, що, наприклад, якщо брати місто Львів, ми можемо сказати, що кіоски з пресою, там є багато одинакових типів, які кіоски суто з пресою. Нема таких, що ржаві, дерев'яні. Так. Відповідно, що тут теж якби треба підприємців до цього питання все-таки їх приводити, щоб вони розуміли, що треба оновлювати це. Так само в центральній частині міста є кіоски, які у Львові, наприклад, так само є і з дерева зроблені, відповідно, що є в одному фактично архетипі і мають належний вигляд. В Вінниці транспортні зупинки є в одному архетипі, вздовж трамвайних колій теж виглядають досить непогано, є зупинка, є кіоск, відповідно, але вона зроблена охайно, в одному стилі і має відповідний вигляд. Через то все-таки треба брати з кожного міста краще, і реалізовувати так само і в себе. Якщо ми зробимо в місті Хмельницькому все буде зроблено так, як планується, так, то ми будемо, мабуть, першим містом в Україні, де всі мафи будуть одного типу. Дай Бог. Ми до цього йдемо. Ми звичайно, що це не питання, скоріш за все, одного року, тому що... Скільки років потрібно? Давайте не будемо ставити терміни. Ми ставимо за цілий рік, звичайно. І будемо йти до цієї мети, щоб протягом року оновилися ці всі тимчасові споруди. Я зрозумів. Що ж, буду дякувати усім, хто приділив свою увагу нашій темі сьогоднішній. Все буде добре, дякую, до зустрічі.